відписував мені доволі часто, майже щодня повідомлення, але з того пекла вони не доходили. Лише коли з'являвся інтернет-зв'язок, вони єдиним пластом провантажувалися, і ми розуміли, яка у нас наразі ситуація в один одного. У мене тут в Києві, у нього там на пеклі заводу «Азовсталь». Писав жахливі речі, що їх обстрілюють з усіх можливих видів зброї, в тому числі і забороненою зброєю. Описував невеличку пригоду, як його накрило касетними бомбами. Описував, як загинули його товариші. За один авіаудар було знищено 70 наших бійців, які вигоріли до кісток. Ймовірно, це були застосовані фосфорні бомби. Описував ситуації, як його товаришам відривало ноги, вони стікали кров'ю, і він нічим не міг зарадити. Описував цілковите пекло. Читати то було неможливо. Ми сивіли разом, ми постаріли на 100 років. І наразі наші бійці, вони з одного пекла йдуть в інше пекло. Операція евакуація до полону. Крайній раз мій чоловік виходив на зв'язок 17 травня. З тих пір про нього нічого не відомо. Сказав, що виконуватиме наказ, зберігатиме життя, наскільки це можливо. Але ми знаємо, з ким ми маємо справу, що це російські окупанти, що довіряти їм неможливо. Наразі ми не знаємо, чи є гарантії, що життя наших бійців будуть збережені, чи їх там не катуватимуть, не знущатимуться над ними, не піддаватимуть тортурам. Власне, тому ми, рідні захисників Маріуполя, хочемо об'єднати свої зусилля і створити своєрідний комітет, який буде опікуватися військовополоненими, зниклими безвісти, загиблими, тому що це ті зараз проблеми, з якими стикаються рідні, і нам треба об'єднатися, і за мету ми ставимо якнайшвидше повернення наших бійців додому і якнайкраще створення якнайкращих умов їхнього перебування в полоні. Він мені написав, що має 10 хвилин на зв'язок, повідомив, що буде здаватися в полон. Це вимушена акція така. Зазначав мені в повідомленнях, що вони вже ніби в полоні, а тепер це офіційно. Повідомив ймовірне місце, куди їх відвезуть. Були в Туреччині, мали зустрічі на найвищому рівні державному, просили допомоги, дякували турецьким лідерам, турецькому народові за ті кроки, які вже були зроблені для допомоги Україні. І благали про якісь гарантії для наших бійців, що їх життя буде збережено. Говорили про ймовірні шляхи, яким чином можна зарадити ситуації. Наразі я не знаю про свого чоловіка, чи він живий, чи створені ті умови, які передбачаються Женевськими конвенціями, чи будуть вони дотримуватися. Але з іншого боку, не втрачаю віри і серцем відчуваю, що він живий. І весь цей час відчувала, що все буде в порядку, і ми обіймемо своїх чоловіків вдома в Україні. Ми вперше познайомилися з Мустафою Джемілєвим на брифінгу в Києві, коли ми зверталися до Реджепа Ердогана, президента Туреччини. На брифінг прийшов і лідер кримських татарів Мустафа Джемілєв. Він дуже підтримав нас, рідних, підтримує Україну, підтримує нашу боротьбу за найвищу цінність на планеті, за людське життя. Ми сьогодні, після нашого візиту до Туреччини, завітали до Мустафи Джемілєва подякувати за ті кроки, які вони зробили для порятунку українців, для врегулювання ситуації. Це справді вдячність від душі і серця, і у нас був щойно теплий прийом, і ми відчули таку батьківську підтримку від
Мустафы Аги. Он вообще защищает Мариуполь с 2014 года. Когда это все началось в Мариуполе, у нас оборвалась связь. Ну, какое-то время мы общались, потом связь оборвалась. Месяц его не было на связи. Я ничего не знала. Потом через его с команды людей кто-то вышел все-таки на связь, отписал, что все хорошо, живы, пока. О том, что он был ранен, мне никто не сказал. Это я уже позже узнала в процессе там от других людей. Тоже это очень тяжело, потому что без медикаментов невозможно как-то помочь человеку. Да, рассказывал о том, что нечего кушать, нет лекарств, нечего пить, нет боеприпасов. И буквально вот где-то месяц назад, когда еще эта связь была, он мне написал сообщение. Вообще он очень сильный человек и всегда вот держится, то есть никогда там ничего плохого не говорит, и всегда говорит: все хорошо, пока живые. И то сообщение было, он написал: пожалуйста, обратись к Зеленскому, обратись к государству, обратись к кому угодно. Если через 2 дня нам не помогут, мы все умрем. Мы в окружении, у нас нет ничего. 19 числа он написал со своего аккаунта, написал: привет, мы сдаемся. Когда выйду на связь, выйду ли вообще, не знаю, люблю тебя, целую, пока. И что сейчас на данный момент с ним, я не знаю, потому что когда тогда еще ранее задавала вопрос о том, что, может быть, вам нужно сдаться просто в плен, он сказал: нет, плен – это смерть, и они очень издеваются над пленными. Он говорит: я лучше застрелюсь. И то есть вот все это время, когда мы уже слышали об этой якобы эвакуации, я до последнего не знала, что с Женей, потому что его настрой был, то есть плена не будет. Он просто застрелится. И я вот как бы сидела в таком состоянии, я вообще не знала, живой он, нет, и как, что будет. Сейчас после этого сообщения также он и никто с его команды не выходил на связь. И то есть, я не имею представления, действительно ли он сейчас там в плену находится у них.